За словами ініціатора тренінгу Іллі Шполянського, всі військові, які повертаються з зони проведення антитерористичної операції, досить важко пристосовуються до мирного життя. Ілля відчув це на собі. Чоловік побував на сході та бачив війну на власні очі. Тому зараз хоче допомогти іншим демобілізованим у подоланні комунікаційного бар'єру. Я по себе скажу, будучи вырванным годы социума, при том, что я наблюдал все время за событиями, которые происходят, и старался быть в курсе этих событий, даже как-то участвовать, тем не менее, мне достаточно тяжело возвращаться в мирную жизнь. Есть вот такое ощущение, меня не понимают. А что значит меня не понимают? Это когда я не могу донести то, что я хочу сказать. Як наголошує тренер з ораторської майстерності, головний секрет, який допоможе розвинути ораторські здібності – це подолання страху та багато спілкування з публікою. Демобілізовані військові матимуть практичні заняття – це і робота на камеру, публічні виступи, комунікація з незнайомими людьми тощо. Наш курс состоит из 10 занятий. Все занятия построены следующим принципом. 20% теории, 80% практики. Ведь именно благодаря практике мы сразу это все усваиваем, и наши знания превращаются в навыки, которые мы потом можем применять в обычной жизни. Спочатку військові дещо соромляться, але усвідомлюють, що цей досвід у подальшому житті їм може знадобитись. После всего пережитого хочется для тебя найти что-то новое. То есть, естественно, это обычная реакция, когда военнослужащие возвращаются к нормальной жизни после войны, и они пытаются всякими способами к ней приспособиться. Організатори мають намір реалізувати ще кілька подібних проєктів. У найближчому майбутньому Миколаївська філія Української асоціації інвалідів АТО організують тренінг з планування та ведення бізнесу для демобілізованих. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.